У навчальному центрі «Ерудит» організували передноворічне свято для дітей. Як відбувався захід – дивіться далі. У приміщенні навчального центру «Ерудит» відбувся святковий передноворічний захід, на який завітало чимало діток. Для них у кафе «Капітошка» організували справжнє свято. Розважальну програму забезпечили аніматори навчального центру. В нашій програмі розважання діток, щоб вони веселилися, щоб просто відчули дух свята, щоб їм було емоційно, прекрасно, світло, радісно. І для того ми організували їм таке невеличке свято. Малеча мала змогу побавитися із надувними кульками, а ще окрім танців та веселих конкурсів на учасників свята, чекали веселі змагання, метою яких було якомога далі дострибнути на спеціальній платформі та пролізти через спеціальні отвори у тканині. Подобається! Що саме? Стрибати! Сьогодні в нашій програмі ми надували шарики, діти повинні були їх надувати, перекидати один між одним. Також в нашій програмі була пролазка, де ми натягували таку полотно, у нас були дирочки, і діти мусили пролізти. Кожен їх це дуже цікаво було, вони дуже настроювалися на позитивну нотку, всім дуже подобається, вони радісно, повторюють багато-багато раз. Після веселих конкурсів на дітей чекав смачний перекус та майстер-клас із виготовлення новорічних іграшок. Наш керівник Наталя Михайлівна Гарасимчук, молодець, що підтримує таку традицію і її не порушує, і вже кілька років підряд, як і благодійні свята організовує, так і звичайні свята для усіх бажаючих. Також від усього колективу навчального центру «Ерудит» хочу привітати усіх з наступаючими святами, побажати усім новому році насамперед щастя та міцного-міцного здоров'ячка. На завершення свята до дітей завітав святий Миколай, який вручив подарунки. Дуже приємна місія бути Миколаєм і дуже прекрасно, що є така можливість дарувати дітям радість і позитивні емоції. І Миколай бажає всім діткам, в першу чергу, міцного-міцного здоров'ячка. Адже їхнє здоров'я – це запорука гарного настрою їхніх батьків. Всього їм найкращого, нехай всі дітки на землі будуть щасливими. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».